Так, это кто? Дозвольте заколядувати. А вы колядуете, так? Добре, заходьте. До 24 лютого в мене було життя, такий інтенсив життя, коли ти заробляєш гроші, ти малюєш роботи, ти там про щось мрієш, про якісь проекти. В мене якраз от просто перед війною я брала участь в такому досить цікавому проєкті, от вже з кульковою ручкою. І все було так класно. Ось я була щаслива, що все виходить, йде. Да, я взял, возьми руку. О, вон они стоят. А, вот я на две взял. Да, что ты тут помнишь? Аккуратно. Можно зачепиться, так піти носом, Юрчик, що буде. Ну, якось, знаєш, така камера штука, це... Мабуть, більш-менш інтимна річ. Причому я тобі скажу, що я так роздумував, що люди, дивлячи в очі іншій людині, можливо, я помилявся. Легше надурити, ніж надурити через камеру.